Від початку Великої війни Дніпро став одним із лідерів за кількістю прийнятих вимушених переселенців. Наразі тимчасовим гостям нашого міста надають допомогу у всіх сферах. Тож, які умови для життя створюють внутрішньо переміщеним особам у Дніпрі далі? Пані Ольга приїхала до Дніпра минулого серпня. Жінка – переселенка з Донецької області. Разом з рідними вона тікала з домівки під обстрілами. Каже, після переїзду одразу почала шукати роботу. Звернулася до центру зайнятості. Вони направили у управління соціального захисту на громадські роботи. Зараз працюємо в архіві. Працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб зараз у різних сферах. Лише у міській амбулаторії та лікарні прийняли на роботу майже 300 переселенців. Серед них і жителі Донеччини. Наприкінці лютого я зателефонувала до департаменту охорони здоров'я з приводу працевлаштування. Буквально наступного дня до мене вже зателефонувала завідуюча амбулаторії. Я пройшла співбесіду з генеральним директором, з медичним директором і практично вийшла на роботу, через 3 дні. Окрім працевлаштування, переселенцям у Дніпрі надають психологічну, соціальну та медичну допомогу. Нашій амбулаторії надається весь перелік послуг, який передбачений пакетом первинної медико-санітарної допомоги. Окрім цього, надається мобільна паліативна допомога і надається психологічна допомога. Надається допомога дорослим, дітям, вагітним жінкам. Більшості переселенцям наразі допомагають з проживанням та харчуванням, кажуть в управлінні соцзахисту. Усі внутрішньо переміщені особи, які звертаються до нас в управління, на прийоми отримують довідку внутрішньо переміщеної особи та оформлюють допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам. Також такі люди, які перемістилися до нас після 24 лютого, можуть отримати талони на харчування і в подальшому харчуватися безкоштовно. Для отримання талонів на харчування до управління соцзахисту необхідно подати заяву, паспорт, свідоцтво про народження дитини, довідку ВПО та МСЕК. Безкоштовними гарячими обідами та вечерею готують переселенців, які живуть у шелтерах, дорослих і дітей з інвалідністю та пенсіонерів. Софія Кримська, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».